Як же нулеве патру мені написали, де мусим іти їд. Вау, ну тоді краса, краса. Найлепші, ну, я не знаю, нагерне, нагерне обходній центр. У мене лише стромочок, але скліле, скліле оздоблені. Написали мені, що мусим іти там. Так довпам, що вони не лжу. Ну і осаби, а там далі мусить бути некач. Так об'єднам сіло з собою. Сідну си туди, а не їм се. А пак, дичка мені не... Ну, попутка мені не йду. Прийде, а рекне мені, що ви ділати, де ваш респіратор. Так я їм рекну, як огонзу. Просим вас, я конзумую. Конзумація є поволена. Без респіратору, це може мені. Ну, сквілий накач, коротко бачите, як випаде. Об'єднався світло з собою. Десять. Чи правує все? Ну, рекли мені, що за все. Я не туди доволено. Ну, не водій. Також займаве є то, що сім сі об'єднав на, за 119 корун. А є то вчетні сливи про студенти. Також інак би то стало ун колик 165. Много 165, ну, Європа, не дивимося ценам. Ценам. Також в цілку за днешок, то знамена, що сім втратив 10 євро. 5 євро як облак, а 5 євро як омикач. Печика мно б'єдна, є 7.10, також 50 мінус біва. Ну, візьму себе, а Big Mac з ним, правдоподобно, ви в лаку їж. Але гранолки, а за 8 сі такі ванілкові мілкшейк випію і бігом фузи. Так же йо. Лайфхаки по-європски. Покут не ні ті доволена к макачі, можеш доволити макачі к собі. Так йо. Іду на надрежі. Так же засе, погляда, вулиця. На кухні центром. Там би задло. А пожатровня з брамбури фрі. Інші гранулки, але брамбури фрі, просимо вас. Брамбури фрі, а брамбури в'ясницьке. Так же гош і сам снідав гранулки фрі, брамбури фрі. Видите, зараз там та будова. Дети мам, мілкшейк. Випію мілкшейк, а Big Mac, мабуть, ве влаку, небо там на надрежі. Ну, і всім безоглядний. Почитайте з тим, що всім безоглядний. Їм єдно, де їсти. Найлепіше є, що їсти мекач. Десь то випада лепе, ніж рано. Лепші, красніші, займовіші. Так, мова. Дивайтеся, яка трамвай. Це Светлоу Сіті. Же йо, і ж там прийшов. Там сім не натачив. Ну, але бачите, що я там вийду праздну вулиці. Я. Ну так, чесно, затажено. На дрожі. Ще 19.40. У нас ніч можемо жити на надрежі. Автобус число 19 їв. На надрежі, десь є 19.46, і туди вони мають покладничий драх. Так випаде. Надрежі, затмий.
Не, ну. Розквіта край, ма мілована земля. Коли ж ділниці, а железниці праси Божий, твого живов і венчі. Určitě, určitě sovětské nápis. Takže 20 minut čekání teda. A nikdo tady nenosí respirátory. Jenom ten muž. Všechno. Там не видите. И лучших не чекаете, такие без респиратора шоу. Так же выпил сам ten milkshake. Подиваем все до темниц. Так, наступище. Да, ну там, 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 там сам пришел. Подиваем все, как тогда выпадал. Слышите? Малоходные какие-то две, коварно, ходок, заход. На яке? Заход. На який ти воле? Бар. Так. Це не має далі. На іншій стороні. Засе. Чеська драйва, самозрівня. На який... Як то буде? Станек. Станек з... Станек з новини. Новина з новинами. Лекарну. А там була господа. Віло, так же господа. А піцерії? Чехно. Моє. Моє Прага. О, так і все об'явило. Не. То є приїзд. То лише. Од'їзд є там. Од'їзд за тим все не об'явило. Правдоподобно, так і було. Мені теж там доле мало то бути написано. Также наступище 4. Едем на четвертое. 10 минут сбива. Так, четвертое наступище. То и другое. Уже иду. То наидальше. Последний. Тоди видите, такие солты тогда были. Также, покуд бисте до конца были тады, не смеешь школы бить. Бисте то. А там пады, не, предпоследний, так не води. Эскалатор, так сходы, по сходы. Покуд не фунгуе уездить эти сходы, будем мусить сами ед. Ед по сходы. То не ни наш лак. Але я слышим, як он тады. Что? Это я поособний, некий едно, един вуз, уединелый, закшивасе, тарахтеть, як то буде? Трехотат, нецо так, дейте це подиво. Он будь рахоті, небо дрнчі, небо ломозі. То напишите, ктере би з тих слов було найбольніші. Ну, видите, як тоді випадає наступище, новини, які засе рихлик, луксусні висадні. Ну, висадні, то є поставлені, ну, луксусні рихлик, од'їл. Написали Прага, главні надражі, і це Валашський, не який Валашський експрес, небо це, а сем їл сем словацьким експресом. Словацький експрес, ну, він як із Валашній. Něco spojeno se slovackým expresem je spojena nějaká porucha, nechápu proč. Takže přijel jsem odtamtud, takže vlak přijede
odtamtud. A já mám pravděpodobně poslední nebo předposlední vůz zase. Nebo to je nějaká lež. Počkat. A jo, takže takže on přijede odtamtud a pojede tam. No tak správně. Takže já mám předposlední. Вот. Вот он мой. Йо. Подсказ.